Яскраві феєрверки і гучні петарди – звичний атрибут зимових свят. Світовий виробник піротехніки – Китай. Звідти імпортують увесь товар до України, кажуть експерти. Ціни різні. Салют коштує від 50 гривень до 5 тисяч. А от упаковку петард можна придбати за 10 гривень. Перед Новым годом вырастает спрос в раз, наверное, 100. Именно на Новый год все вспоминают за фейерверки. Фейерверки, салюты, петарды, все хотят, это красиво, наверное. Это уже вошло в нашу культуру, наверное, празднования Нового года. Купувати феєрверки та петарди можна лише у спеціалізованих магазинах, де наявні документи на товар, застерігають рятувальники. Натомість кіоски із сумнівною піротехнікою краще обходити стороною. Це може загрозу життю йому нести, тому що ми не знаємо, де ця продукція була, яка була в тому приміщенні вологість, чи на неї дощ йшов, чи сніг йшов. Уся піротехніка поділяється на класи за небезпечністю та призначенням. Деяку заборонено продавати дітям та підліткам. Іншу, наприклад, професійну, зможуть придбати лише ті, хто пройшов спецпідготовку. Зазвичай обмеження вказані на упаковці. Аби бути впевненими, що салют чи петарда не вибухнуть у ваших руках, на коробці має бути ось такий знак. Він означає, що продукція сертифікована і безпечна. В Одесі святкові вогні в усіх магазинах ліцензовані, запевняють рятувальники. Втім, не варто нехтувати правилами безпеки і інструкцією на коробці. Окрім цього, необхідно перевірити дату виробництва та придатності, радіус небезпечної зони дії тощо. Уся інформація має бути зазначена на коробці українською, а упаковка повинна бути цілою. Сам виріб був добре упакований, щоб упаковка виробу не була ні порвана, щоб все було в доброму стані. Запальний гніт, фітіль називаємо, він також повинен бути закріплений. За відсутність ліцензії на піротехніку, неповну інформацію про товар чи інше порушення продавцям загрожує штраф у 34 тисячі гривень. Водночас виробники за неякісні фейерверки можуть сплатити ще більше – 51 тисячу. Лілія Черненко, Карен Петікян, Перший міський.